Незабаром почнуться гробки. Кропивничани відвідуватимуть могили своїх близьких. На кладовищі розпочнуть прибирання. Втім, після себе люди залишають купи сміття, які працівники фізично не встигають прибрати, говорить завідувач кладовищ Кропивницького. Працівники комунального підприємства сталкуються з проблемами сміття. Ми не можемо крупногабаритними транспортом заїхати в деякі алеї. Щоб кладовище хоч і більш-менш якось прибрати, треба, ну, щоб не мішав зайвий транспорт. Бо дуже багато часу треба на те, щоб пройти одну алею, а там як стоять машини, то буває дуже багато времени, ми втрачаємо зря. Після комунальних днів всі кладовища Кропивницького прибирають за 2 тижні. Для робіт задіюють близько 20 комунальників. Втім, на всі роботи кадрів не вистачає. Крім того, необхідно ще й слідкувати за відвідувачами, адже люди незаконно встановлюють пам'ятники. В законі України про поховання та похоронну справу там написано за всі монтажі, там металеві огорожі, там пам'ятники, це должно все реєструватись. Ну, цього, як правило, ніхто не робить. Вони не повинні виходити за межі цієї земельної ділянки, яка їм надана. Загалом за незаконні добудови на місці поховання загрожує штраф розміром від 1700 гривень. Справи зазвичай до суду не доходять через те, що бюрократія затягує процес. 80 гектар тільки цього кладовища, а в нас їх 18 в місті. Це можливо, якби це було одне кладовище там в місті, одне кладовище. Воно огорожено, є там охорона. За словами працівників ритуальних компаній, тенденцію до мінімалізму пам'ятників не помічають. Містяни намагаються будувати на могилі пишні постаменти, які зазвичай затруднюють рух транспорту. Крім того, зараз практикують двоповерхові поховання. Це коли поверх однієї людини захоронюють іншу. На одну людину по закону України виділяється 2 квадратних метри. Це для одного поховання. Ну, там, з усім там. А вже на родинне там виділяється 2,20 на 2,20. Світлана прийшла на кладовище поприбирати могили близьких. Жінка говорить, що дійти до деяких пам'ятників не може через зарослі сухих дерев та гори сміття. Там все так заросло, туди не зайдеш болото. Я туди навіть і не йду. Орієнтуватися складно. Повинно бути на кожному от, куточок і номер, куточок і номер. Я ось орієнтуюся по похованням, по прізвищам. Працівники кладовища закликають людей з 23 по 25 травня дотримуватись чистоти та порядку. І за можливості на території кладовища пересуватись пішки. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.